Вітаю всіх любителів класики. Сьогодні ми зануримося в атмосферу 1967 року і детально розберемо легендарний автомобіль Mercury Comet Coupe. Походження моделі. Наприкінці 60-х років підрозділ Lincoln Mercury компанії Ford намагався знайти золоту середину між розкішшю та спортивним драйвом. Модель Comet 1967 року стала справжнім втіленням американського стилю тієї епохи. Хоча вона ділила платформу з Ford Fairlane, її дизайн був набагато витонченішим. Зовнішній вигляд. Погляньте на ці лінії. Перед нами кузов типу купе з безстійковим дахом, який часто називали хардтоп. Передня частина, характерні вертикальні подвійні фари, це фірмовий знак Mercury тих років. Профіль, довгий капот і короткий багажник створюють динамічний силует, навіть коли машина стоїть на місці. Деталі, хромовані бампери та фірмові емблеми на задніх крилах додають того самого преміального блиску, за який люди обожнювали бренд Mercury. Колісна база та габарити. Для 1967 року машина вважалася середньорозмірною, хоча за сучасними мірками це справжній корабель. Довжина колісної бази складає 116,1 дюйма. Це забезпечувало неймовірну плавність ходу, яку важко знайти в сучасних авто. Технічна начинка та потужність. Тепер давайте заглянемо під капот цього красеня. У 1967 році покупцям пропонували широкий вибір силових агрегатів, від економних варіантів до справжніх монстрів доріг. Лінійка двигунів. Базовим варіантом був рядний шестициліндровий двигун об'ємом 200 кубічних дюймів. Але справжня магія починалася з двигунів V8. Дварозрядні 89 V8 – це був золотий стандарт. Він видавав близько 200 кінських сил і був надзвичайно надійним. 339 V8 – для тих, хто хотів більше драйву. Цей двигун дозволяв Mercury Comet почуватися впевнено на будь-якому хайвеї. Серія FI427 – це вже територія справжніх маселкарів. Величезний блок, який перетворював купе на ракету. Трансмісія та керування. Для передачі всієї цієї потужності на колеса використовувалися різні типи коробок передач. Стандартна механіка на 3 або 4 швидкості для тих, хто любить повний контроль. Але більшість обирала триступеневий автомат Merco-O-Matic. Він працював напрочуд м'яко, що ідеально відповідало статусу бренду. Підвізка та комфорт. Задня підвізка була ресорною, що було нормою для того часу, а попереду стояли незалежні важелі. Це давало автомобілю специфічну плавучість. Коли ви їдете на Mercury Comet, ви не просто пересуваєтеся, ви ніби пливете над асфальтом. Гальма в базовій комплектації були барабанними на всіх 4 колесах, проте як опцію можна було замовити передні дискові гальма з підсилювачем, справжня розкіш на той момент. Вихлопна система. Окремої уваги заслуговує звук. Подвійний вихлоп на версіях з великими двигунами створював той самий низькочастотний гуркіт, який неможливо сплутати ні з чим іншим. Це був звук справжньої американської сили. Салон, комфорт та особливі серії. Залишимо потужні двигуни позаду і зазирнемо всередину. Якщо екстер'єр Mercury Comet обіцяв швидкість, то інтер'єр гарантував справжній американський затишок. Внутрішній простір та оздоблення. Сідаючи в салон, ви одразу відчуваєте якість матеріалів. У ті часи не шкодували вінілу, хрому та м'яких наповнювачів. Сидіння. Покупці могли обирати між суцільним переднім диваном, на якому могли розміститися троє, або роздільними спортивними кріслами, які називали bucket seats. Панель приладів. Вона була справжнім витвором мистецтва з горизонтальним спідометром, розрахованим до 120 миль на годину. Хромовані перемикачі та вставки під дерево створювали атмосферу кабінету дорогого офісу. Кермо – тонке, елегантне двоспицеве кермо з великим кільцем для сигналу, класика 60-х. Комплектації – від простоти до розкоші.
Модельний ряд комет був дуже широким. Кожна версія мала свій характер. Комет 202 – найдешевша, базова версія для тих, кому потрібен був надійний транспорт без зайвих деталей. Комет Калієнте – це вже інший рівень. Тут з'являлися розкішніші дверні карти, покращена шумоізоляція та більше зовнішнього хрому. Слово «калієнте» з іспанської означає «гарячий», і ця машина дійсно виглядала ефектно. Комет Циклон – справжній звір. Це була спортивна версія з посиленою підвіскою, капотом з повітрозабірниками та спеціальними емблемами. Якщо ви бачили шильдик «Циклон», ви знали, перед вами серйозний суперник на світлофорі. Опції комфорту. Для 1967 року список додаткового обладнання вражав. Можна було замовити кондиціонер, який називали Weather Select, радіоприймач з можливістю пошуку станцій та навіть автоматичну антенну. Все це робило поїздку на Mercury Comet Coupe максимально приємною навіть у найспекотніші дні. Спадщина та колекційна цінність сьогодні. Ми пройшли довгий шлях від дизайну до технічних характеристик. Тепер давайте подивимось, яке місце посідає Mercury Comet Coupe 1967 року в сучасному світі класичних авто. Чому він особливий сьогодні? Хоча Ford Mustang того ж року випуску зазвичай забирає всю увагу, знавці обирають Mercury. Це вибір індивідуаліста. По-перше, їх було випущено набагато менше, ніж масових Фордів. По-друге, рівень комфорту та плавність ходу в Комет на голову вищі. Це машина для тих, хто цінує не лише швидкість, а й статус. Ринок та ціни. Знайти Mercury Comet Coupe у хорошому стані сьогодні – справжня вдача. За базові версії з шісткою під капотом просять від 15 до 20 тисяч доларів. Проте рідкісні екземпляри у комплектації «Циклон» з потужним двигуном V8 можуть коштувати 50 тисяч доларів і набагато більше. Особливо цінуються машини з оригінальною фарбою та заводським салоном. Обслуговування та кастомізація. Хороша новина для власників полягає в тому, що багато деталей підвіски та двигуна ідентичні моделям Ford Fairlane та Falcon. Це робить реставрацію цілком реальною задачею. Багато ентузіастів будують на базі Comet так звані рестомоди, встановлюючи сучасні гальма, кондиціонери та навіть нові інжекторні двигуни, зберігаючи при цьому автентичний вигляд 60-х. Підсумок. Mercury Comet Coupe 1967 року – це більше, ніж просто засіб пересування. Це капсула часу, яка переносить нас у золоту еру американського автомобілебудування. Це символ епохи, коли бензин був дешевим, хрому було багато, а машини мали душу. Дякую, що пройшли цей шлях разом зі мною. Сподіваюсь, цей огляд допоміг вам краще зрозуміти і полюбити цей чудовий автомобіль. До нових зустрічей у світі класики.